Прийоми і передачі новаторці відпрацьовують по кілька годин на день. Вправно направляє м'яч через сітку Ірина Кальяненко зі Старокостянтинова. Каже, до команди потрапила випадково після кількарічної спортивної перерви. Раніше дівчина виступала в студентській лізі за Київський політех. Вдома вирішила поновитися в волейболі, залишивши заради нього роботу адміністратора. Особисто для себе, що я ще чогось можу, в принципі, так як вже давно не займалася, років 7-8, напевно. Ну, бачу, що ще можу, слава Богу. Минулого сезону новостворена дівоча команда «Новатора» награла на третє місце в вищій лізі чемпіонату України з волейболу. Кажуть, для початку результат гарний. Задачу виповнили, в принципі, попали в четвірку, навіть третє місце. Це дуже хорошо, так як в нас команда тільки перший рік. То я рахую, що ми задачею справилися. Разом з дівчатами на піску тренуються й хлопці. Один з них, 16-річний Богдан Пшеничний, грає в збірній «Новатор Прикордонник 2», яка минулого сезону стала шостою у вищій лізі. Завдяки чому її спортсмени отримали звання кандидата в майстри спорту. У майбутньому хлопець мріє зіграти в суперлізі, впевнений, його команда має на це всі шанси. Команда в нас дуже дружня, крім тренувань, ми любимо ще відпочивати разом. Я вважаю, що це допомагає нам спілкування поза тренуваннями, допомагає нам встановити зв'язок більш дружніший і налагоджує наші стосунки. У суперлізі Хмельниччину представили гравці «Новатора», які до цього святкували перемогу в вищій лізі чемпіонату України з волейболу. Тут зупинилися за крок до медалей. На протязі всього сезону ми йшли третіми, але вже коли розпочались ігри плей-офф, то ми програли команді Вінниця. Але, знаєте, Вінниця вже виступає 4 чи 5 років в суперлізі. Це в нас тільки перші здобутки в суперлізі. Я вважаю, що перший виступ у нас дуже вдалий. Якщо б, скажімо так, вже зразу зайняли третє місце, то це було б вже, скажімо так, дуже багато. У міжсезоння спортсмени перейшли зі спортивної зали на пісок. Кажуть, це найкращий вид підготовки до наступних ігор. Для координації, для підняття фізичної форми пляжний волейбол дає дуже багато, скажімо так, відкриває дуже багато можливостей гравців. Якщо в класичному волейболі у нас 6 чоловік і площадка 9x9, то в пляжному волейболі грає 2 гравці і площадка трошки менше, 8x8. Але вже тут, як кажуть, десь там можна перестрахуватись, тут все залежить від твоїх даних, від твоїх можливостей. Новий змагальний сезон для новаторців стартує восени. До нього команда інтенсивно готуватиметься з серпня. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.